Привіт з Рачестра, Нью-Йорк. В цей час ви всі, мабуть, знаєте про великі гори, яке проводить в Україну в цей час. 1,5 мільйон людей лишають свою країну, лишають свої речі, все, що нажили, і лишають будинки. З жахом ми дивимося на ситуації, яке зараз там проводить. Ці людей, переважно жінки і молодих дітей, потребують нашу допомогу. Не лише зараз, а й турми ногу довгий час. Ми, студенти Gananda High School, співаємо для України. Будь ласка, поділіться всім відео, поможіть нам розіслати цей відео до інших людей. You can help by visiting the websites of Interval and UNICEF that are posted in the video. Monetary donations are accepted online, but the need for also non-perishable foods and items like socks, underwear, baby diapers, toothbrushes, medical gloves, and sleeping bags can be donated in your local communities.